Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю в першу чергу із новим 2015 роком. Наша програма «Без вихідних» виходить в ефір. Як завжди, о 19.00 ви дивитесь нас на телеканалі «Миколаїв». Цей тиждень був, можливо, не надто насиченим, оскільки більшістю складався з вихідних днів. І тим не менш були події, про котрі варто сьогодні розповісти. Події і всеукраїнського масштабу, і місцевого, але не менш важливі. Починаємо коротенько про основні події тижня, що минає, в калейдоскопі. Понеділок, 29 грудня. В Миколаєві та області тривають передноворічні свята. В першу чергу вітають наших маленьких земляків, щоб принаймні у них був справжній святковий настрій. Зіпсувати який, напевно, намагалась погода. Сніг під Новий рік – це, звісно, приємно, але не в такому обсязі. Миколаївщина, як і сусідні південні області, опинилася у вирі негоди. Вівторок, 30 грудня. Наслідком негоди став транспортний колапс. Маршрутні таксі в Миколаєві майже непомітні. До того ж, самочинно збільшили вартість проїзду на власний розсуд. Тим часом сотні автомашин залишаються у сніжному полоні на шляхах області. Середа, 31 грудня. Останні передсвяткові приготування. За прогнозом астрологів, 2015 рік синьої дерев'яної кози або вівці абсолютно для всіх знаків гороскопу має бути вдалим. Відтак, наступний рік треба вибудовувати таким чином, щоб у деяких випадках нагадувати козу та вівцю, котрі насправді не схожі. Коза – дуже владна тварина і полюбляє свободу, а вівця – вперта, але добре почувається у замкненому просторі. Четвер, 1 січня, вже 2015 року. Здебільшого, новорічна ніч для миколаївців пройшла спокійно, і вони продовжують святкувати. Ті, хто живе поруч або кому пощастило з транспортом, біля головної ялинки обласного центру. П'ятниця, 2 січня. Внаслідок стихії більше за інших постраждали мешканці будинку, що по вулиці Потьомкінській, 59 у Миколаєві. Дах та стіна не витримали ваги талого снігу. 8 родин залишилися без крову. І наш перший сьогоднішній гість – Михайло Григорович Гриб, заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Я вас приветствую. Ну і, звісно, основна і навіть єдинна тема нашої з вами бесіди – це от та от ситуація, яка сложилась за останні дні, і як ми з цієї ситуації виходимо. Ну, для початку скажіть, наскільки це було очікувано чи неочікувано, і можна ли сказати, що от об'єми снігу випавшого, вони якісь унікальні? Ну, я хочу сказати, що Український гідрометцентр, як ніколи, в цей раз дав точний прогноз тої ситуації, яка буде. Значит, мы, Главное управление государственной службы чрезвычайной ситуации, через средства массовой информации обратились к нашему населению, что будет, ожидается такой снегопад, и, чуть ли не почасово. И, к сожалению, наши люди, прежде всего, проигнорировали наши сообщения. Поэтому... Давайте проиллюстрируем. У нас есть небольшой видеосюжет, ну, именно видео того, как это происходило, освежим в памяти, так сказать. Трассу будет здесь и город, и область. Да, вы говорите, что в принципе не прислушались горожане, автолюбители. Автолюбители, прежде всего, не прислушались к тем прогнозам и ожидаемо. Мы все помним ситуацию, которая у нас была в начале 2014 года. Тогда была Кировоградская трасса, город Николаев, меньше было снега. Но этот раз эпицентр у нас оказался город Николаев. Значит, Очаковский район, Березанский, Новоодесский, Жовтневый. То есть полностью столько осадков, значит, переметы на автодорогах были местами от 2,5 до 3 метров. Это касается направления Коблева, Нечаяна, в этих, ну, местах, где мы знаем традиционно, где там снега много. До 3, даже и более 3 метров. Это вы имеете в виду прошлый год? И вот сейчас, в этом сейчас тоже было. Да, в этом году такой же. Такой уровень. То есть, снег. Ну а почему опять-таки не сработала система оповещения, может быть, недостаточно хорошо отработана? Или люди просто подумали, что не может такого случиться, чтобы не проехала машина? Я думаю, что все-таки люди понадеялись. И, наверное, в преддверии новогодних праздников всем хочется попасть домой, в домашний очаг. Вот, и все стремились попасть домой.
всяческими, так сказать, путями. И надеялись, что авось проедем. Но, увы, погода оказалась совсем по-другому. Но я хочу сказать, что есть и вина водителей, вот, в основном больших грузных автомобилей, та есть и легковых, повышенной проходимости, Новоодесская трасса от Николаева до Новой Одессы, двухполосное движение. Когда прочистили машины, они, так сказать, пытались проскочить, и машины в 3-4 ряда, тобой и в 6 рядов стояли машины, а потом как это все, так сказать, эти пробки разобрать. То есть дорога как бы и прочищена была, но пробки создавали водители. Приходилось искать инженерную технику, дабы эти пробки. Ну а легковые машины спасатели вручную откапывали, людей забирали, перевозили через передвижные пункты управления, которые мы привлекали. Они у нас на автомобилях повышенной проходимости, то есть там и обогреться можно, и чай, и питание. Мы забирали этих людей, спасали. Ну, немножко создавали наши, так сказать, водители, которые на авось. Но не получилось. Ну, вы сейчас в большей степени оцениваете ситуацию по области, по районам, да? А по городу немножко не ваша парафия или есть что сказать? Значит, по городу Николаеву я вам хочу сказать, что 29 числа, когда началась стихия, снежная стихия, значит, к нам обратились... Это уже вторая серия, в принципе, была. Да. То есть с субботы началось. Так, городские власти к нам обратились, окажите содействие инженерной технике. Да, есть у нас такая... Была возможность, она есть и сегодня. У нас есть танк Т-72, инженерная машина разгромождения. Значит, 29 числа мы данную технику привлекли. Данная техника работала всю ночь в городе Николаеве. Значит, в основном в корабельном районе, объездная дорога. То есть расчищали, оказали мы городу. Если бы не почистили, было бы намного больше проблем. Ну, понимаете, что... Техника, она же не будет чистить маленькие улицы. То есть магистральные улицы для города мы почистим. Затем данная машина 30 числа была направлена на трассу М14, это Одесса-Новоазовск, то есть в сторону Коблева. Всю ночь и день, и ночь чистили дорогу до Коблева и в обратном направлении. Благодаря именно своевременно, что мы туда отправили данную технику, дорога была разблокирована в сторону Одессы и Николаева. Вы упомянули о том, что 29-го города помогли, 29-го числа. Вот вчера в очередной раз мэр города обращался и к жителям, и к предприятиям, не знаю, может быть, дополнительно к управлениям еще раз обратиться. Okay. Потому что, например, тот же электротранспорт, те же трамваи, они, ну я не знаю, когда смогут пойти, поскольку утрамбованы до такой степени... Железнодорожные, так сказать, да, и в колеи утрамбован снег, там, кроме того, машины некоторые брошены еще 29 или 30 числа прямо на трамвайных путях по городу еще встречаются. Ну, я думаю, что горожане, в принципе, это все и так видели и знали. Чего ждать в ближайшее время и какие тут, в принципе, варианты развития событий? Вот этот снег, ну, судя по всему, до конца зимы он не растает так вот спонтанно, да? Будут ли новые снегопады, неизвестно, синоптики не могут судить до конца. Настолько долгосрочные прогнозы давать не могут до конца зимы. Но на ближайшие дни вы знаете, что вроде как достаточно обнадеживающая ситуация. Да, есть у нас прогноз областного гидрометцентра. Значит, на ближайшие дни, именно сегодня-завтра, снега не ожидается, температура будет днем плюс 1, ночью до минус 5-6, значит ожидается понижение температуры на 6-7 января. Но у нас снегопады не предвидятся, то есть в целом дороги сейчас расчищены, в городе в том числе основные дороги. Поэтому я надеюсь, что никаких особых катаклизмов по перемещению транспорта у нас не будет. Ну и если есть чем обратиться к нашим автолюбителям и вообще жителям области, буквально полминутки. Я бы хотел очередно раз обратиться к автолюбителям, к нашим. Пожалуйста, те прогнозы, которые доводит государственная служба по чрезвычайной ситуации, в ухудшении погодных условий, принимайте во внимание, не игнорируйте. От этого зависит прежде всего ваша жизнь и жизнь ваших семей, детей. Вот мы имели место... Когда была непогода, и грудные дети в дороге, так сказать, мы оказывали помощь, их забирали. Поэтому хотелось бы очередной раз смотрите через средства областного телевидения наши прогнозы, предупреждения. Принимайте, пожалуйста, во внимание. Спасибо. Еще и нас немножко прорекламировали.
Удачи, чтобы поменьше было работы у вас, тогда и нам всем будет жить легче. Спасибо вам тоже. Ну і як я розповідав у калейдоскопі, як, можливо, ви чули з інших засобів масової інформації, неприємний сюрприз вже у другий день нового року спіткав мешканців одного з будинків у самісінькому центрі Миколаєва. 8 родин опинилися, залишилися без даху над головою. Сильна заметіль, яка буквально напередодні Нового року мало не двометровим шаром снігу замила весь південний регіон України, створила незручності і неприємності не лише водіям на трасах, а й жителям будинку номер 59 по вулиці Потьомкінській. Тут через тиск снігу завалився дах і рухнула стіна. Аварійна будівля до воєнних років забудови не витримала натиску талого снігу. На щастя, дивом, у цій пригоді ніхто не постраждав. Після обвалу конструкції людей з постраждалого під'їзду попросили заночувати у рідних або знайомих, а місце пригоди відгородили. Віра Іванівна під час інциденту була у сина, нянчила онука. Про нещастя дізналась телефоном. У сина й заночувала, стіна в квартирі жінки ціла, а ось дах будь-якої миті може впасти просто на голову. Перевалилась криша. Пока місці ще воно не протекло, але скоро ж протече, тому виходить, а попасти туди теж невозможно. Жителі постраждалого будинку не на камеру говорять, що із комунікацій в них залишились тільки світло і газ, та й той ось-ось частково знеструмлять. У квартирах холодно, а тепер ще й небезпечно. Будинок вже давно аварійний, частину його знесли ще всередині 90-х років, тоді ж востаннє і ремонтували. Зараз вхід до потенційно небезпечних квартир можливий лише у супроводі рятувальників. Люди переживають за особисте майно і подальшу власну долю. От де, от тут? Так. Вот так проходит сюда. Да. Ну, потом посмотрим. Хорошо. Ще 8 років тому в цьому будинку утворилась величезна тріщина, та численні звернення до житлово-комунального господарства залишали без уваги. Зараз на місці обвалу будівлі знаходяться всі комунальні служби Миколаєва, а також представники міськвиконкому. Питання зносити будинок за адресою Потьомкінська, 59, або ж ремонтувати, поки що не вирішено. Вчора ввечері президент України Петро Порошенко провів нараду із керівниками силових структур та відомств нашої держави. І йшлося про налагодження зв'язків, координацію дій найближчим часом. А перед цим вчора ж секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов відвідав зону антитерористичної операції. На превеликий жаль, продовжується періодичний обстріл з боку російсько-терористичних угрупувань наших позицій, але жодний постріл не буде залишений без нашої адекватної відповіді з одного боку. З іншого боку, зараз в зоні антитерористичної операції проводяться дуже жорсткі антитерористичні заходи. Жорстко обмежена можливість пересуватись через лінію зіткнення. Всього вдовж лінії зіткнення буде працювати 7 транспортних коридорів. Всі інші шляхи будуть перекриті. По цим транспортним коридорам буде також дуже жорсткий догляд пересування як фізичних осіб, так і тих вантажів, які дозволені для того, щоб вони могли заходити на територію. Заходи безпеки не всі місцеві мешканці сприймають, скажімо так, позитивно, але я думаю, що часом вони зрозуміють, що йдеться про безпеку всіх українських громадян. І заходи, які вже запроваджені, вони повністю дозволяють заблокувати будь-яку можливість для терористичних диверсійних груп просочитися вглуб України. Ну і окрім того, під час цієї інспекційної поїздки будуть перевірені ті, скажімо так, організаційні заходи, які посилять нашу оборону, посилять наші збройні сили, які сьогодні несуть тут чергування. Ну і інші питання, які пов'язані з зміцненням нашої обороноздатності. Ви дивитесь крапки над «і». І я готовий представити вам наших наступних гостей. Сергій Танасов, голова громадської організації «Спілка військовослужбовців», а також член правління цієї організації Олександр Черніков. Приветствую, ребят. Ну, давайте начнем тогда с организации. Я так понял, что необходимость ее создания назревала некоторое время назад, уже несколько месяцев. Осенью организацию создали, и вот буквально на днях она
зарегистрировано? Да, официально зарегистрировано. Было много юридических нюансов, там названия в ее направлении. Ну, все это дело мы уже утрясли. Официально уже вот 31 числа мы ее уже зарегистрировали. Уже буквально, она... буквально под Новый год. Да. Ну и в чем основная необходимость? Для чего вы ее создавали? Защита наших прав, как социума, и прав наших семей. Тех ребят, которые погибли, их семьи, чтобы не остались на втором плане где-то. Чтобы людям было куда обратиться, и чтобы им помогали. Потому что если человек один пойдет обратиться к какому-нибудь чиновнику или в какую-нибудь организацию, да, которая вам должна помочь, не факт, что помогут 100%. А у нас получается много однотипных вопросов. Угу. И если уже один вопрос решился, то по накатанной быстро решаются остальных проблем. Я так понимаю, что да, если добавить, если... добавить, просто получается некоторые ребята, когда приезжают на отдых сюда, то есть в отпуск, они вместо того, чтобы отдохнуть эти 10 дней, что им дается, они вот это бегают, решают свои вопросы. А так мы уже будем как более что-то знать, помогать им, то есть это гораздо быстрее что-то делать за них по доверенности, то есть дать им больше времени на отдых. Ну тут у меня вопрос сразу возникает. Проблема в том, что есть определенные барьеры чиновничьи, бюрократические, или просто ситуация, в которой оказались вы и ваши семьи, настолько непривычна и необычна вообще для системы? Непривычно. С чиновниками пока проблем не было. Везде, куда мы обращались, нам спасибо большое. Нам всегда были рады и на наши вопросы всегда давали вразумительные ответы. В основном это недостаток информации, да? По тем же самым льготам, да, у семей, или незнание процедуры оформления каких-либо документов. Такие вот основные пока были вопросы. Ну вот сейчас телефоны, которые наши зрители видят на экранах, по этим телефонам кто может обращаться? Члены семей, ребят, которые в АТО, сами ребята могут обращаться. Вот, чем сможем, конечно, поможем. Мы работаем с волонтерами, тесно сотрудничаем, координируем их действия, их направления. Вот у нас сейчас был вопрос, мы обращались. Много ребят с Николаева попали в Харьковский батальон территориальной обороны. Там около 240 человек с Николаева. И у них нужна была им гуманитарная помощь. Вот. Мы сейчас обратились к волонтерам, и они это поставили на повестку дня одним из первых на этот год. Кому они должны будут еще помочь. А как попали именно туда, николаевцы? Военкомат распределения, да. То есть ей не хватает туда? Ну, как-то. Оттягивают, да? Да. Ну, а так само, как у нас запорожские с нами служили. В 79-й бригаде? Да. Вы оба оттуда, я забыл представить зрителям, что вы не только члены организации военнослужащих, но вы и служите в 79-й бригаде и побывали в АТО. Немножко в разных местах, да, или в разное время? В одно время просто. Я чуть дольше, Саша чуть меньше. Угу. Ну и немножко, да, задачи, получается, нас разделили. Наш взвод от роты ушел, там, на определенном этапе, и мы занимались чуть иными задачами, чем основная рота наша. Саша сейчас готовится к новому месту службы? Да, так как мне после полученной травмы в АТО я не пригоден к аэромобильным войскам, поэтому перевожусь в те места, где буду как по состоянию здоровья, смогу продолжать службу. Ну, речь не идет о том, чтобы комиссовать? Нет, об этом. То есть, тут по желанию даже вот у нас в части, говорят, ну, если хочешь, по желанию можешь остаться в части дальше, проходить службу. А нет, если другая часть принимает тебя, то можно перевестись туда. Ну, так как здоровье в дальнейшем, я думаю, война ж недолго затянется, то есть дальше тоже придется служить это все прыжки, но по здоровью я уже это не смогу сделать. Угу. То есть переведусь там, где я смогу полноценно выполнять свои задачи. Ну, в принципе, я думаю, любой из телезрителей хотел бы спросить вас именно о ваших впечатлениях, воспоминаниях, каких-то прогнозах, может быть, на то, когда война закончится.
Вот, будучи там, будучи в аэропорту, ну, аэропорт это, наверное, вообще отдельная тема. Там сложно судить глобально о войне, хотя, поправьте меня, если я не прав. Вот по вашим ощущениям, насколько это все может затянуться и что нужно для того, чтобы это прекратилось? Сергей. Ну, аэропорт это сложный вопрос, да. Там самая накаленная. Там особый мир какой-то, по-моему, сформировался. Ну, да. Но когда мы были, мы еще заходили с боем туда, это сейчас мы же не можем осуждать наше начальство, генералов наших, которые заключили очередное перемирие, эти ребята заходят через блокпост сепаратистов, которых обыскивают. Мне не сложно ответить на этот вопрос, что сейчас там происходит, так как я не там. Но когда мы там были, тенденция такая. Когда их сильно зажимают, у них большие потери, они плачут и начинают просить перемирие. Наши соглашаются. Через неделю-две у них приходит пополнение, поставляют им боеприпасы и начинается все сначала. Потери как у нас, так и у них. Ну, процентовка потерь, конечно, у них намного больше, чем у нас. Чтобы они там массы не выносили, не рассказывали. Однозначно у нас потерь намного меньше. Даже мы когда были, у нас было за 11 дней 4 раненых. И все. Это нормально, я считаю. А у них поболее. Вот вы говорите, когда появляется, когда поставляют им оружие, новую, может быть, живую силу, вы это замечаете только потому, что они активизируются. Дело в том, что ну, некоторым людям еще пока приходится, в Украине уже меньше, но, вот, например, в России, там, не знаю, в Европе, некоторым еще нужно доказательство того, что Россия каким-то образом участвует в этом конфликте. Вот вы как это можете оценить? Да. Еще когда были под границей, лично я видел, мы знаем, да, где граница. Вон она, 5 километров от нас. Вот. И ориентиры есть, которые обозначают границу. Да, там замкнутая лесополоса, это уже ноль на границе. И когда ты видишь вспышки зарева от градов километров 5-7 от этого нуля, и потом через 20 секунд, может 15 там прилетает, это первое зарево пошло, и через 10-15 секунд тебе уже прилетают грады. Ну как можно с этим поспорить? Потому что с границы били. Теперь о присутствующих русских солдатах, да, которые там есть. Понятно, что российская сторона будет их всячески выгораживать. Будет говорить, что она не причастна ни к чему. Ну, если порыться в интернете, есть много доказательств, когда русские солдаты фотографируются, да, эти же срочники. И, конечно, жаль, что их так сюда загнали, есть комментарии их, переписка. Им страшно приходить на Украину и выполнять те или иные задачи, потому что структура... Я вчера буквально читал интервью одного солдата, и он рассказывал за летний конфликт. Когда вот он летом, они с российской стороны заходили к нам для выполнения определенных задач, и потом назад возвращались. Вот. Он говорит, основная задача, тенденция построена так, что заходят россияне, там, занимают определенный рубеж, потом приезжают ополчение, наемники те же, или там основная масса это наемники, там, мало выходцев с Украины. Там, нерегулярные, потом войска становятся, и все, теперь это уже ополчение. Все лавры получаются ополчение. Как они там были. А россиян уводят назад. Хочу добавить, когда мы под Славянском были, когда защищали Славянск, уже пришли, мы перед самым штурмом Славянска поймали одного, так сказать, террориста. Начали его там допрашивать, все, там с ним общаемся, он сказал, что он из Черновцов, что он строитель и решил заработать так на квартиру, его пойти там заработать. Ну, спросили, сколько выйдешь, он сказал, воюю я только тут месяц, еще никого не убивал. Ну, по той информации, которую с него удалось вытянуть, то он очень знал тогда тесные круги, особенно Гиркина. Хотя сам перед этим сказал, что он к себе не подпускает там особо таких непроверенных людей. Но сам в данный момент владел этой информацией. И при нем мы еще нашли паспорт Украины, выданный в декабре 2013 года. Потом общались с ребятами из других подразделений.
то тоже многие, когда брали вот так пленных, то у многих находили именно паспорта, выданные ноябрь-декабрь 2013 года. То есть, и после того, как зачистки Славянска, многих так точках, где находились сепаратисты, когда мы приходили с обысками, доходили боеприпасы, и среди них были и паспорта граждан России. Это все мы отдавали потом сотрудникам СБУ. То есть также много очень находилось, а среди прочего хлама у них это пустые бутылки из-под водки, шприцы пустые. То есть... Паспорта, выданные накануне буквально конфликта, захвата Крыма, это мне, конечно, с одной стороны напоминает медаль, да, за взятие, за возврат Крыма, как там в России, 20 февраля отмечено. С другой стороны, на Фейсбуке очень много таких комментаторов, которые зарегистрировались неделю назад, именно вот для того, чтобы новой волной влиться, так сказать, в дискуссию. Россиян есть целое подразделение, которое занимается... Информационные, да, борьба. Войска, в принципе, да. Их, по-моему, даже так не скрываясь и называют. Вы упомянули немножко о том, чем сейчас буквально занимается ваша организация. Вот, может быть, кратенько, буквально на 2-3 минутки, какой-то пример вот, чего-то самого необычного из того, чем пришлось заниматься вам, организовывая помощь. Да. Позвонила женщина, ее сын призвался добровольцем и попал в Кировоград. В сентябре месяце он погиб. И на протяжении более 3 месяцев часть военкомат никаких документов не присылала. Сложный вопрос, часть находится в АТО, никак не дозвониться, контактных телефонов нет. Были, но их потом повыключали или сменили номера, да, или иные начальники их. Пришлось выходить на Кировоградскую прокуратуру, с ними спокойно побеседовав, они пообещали помочь, и буквально через неделю уже документы пришли в Николаев. Человеческий фактор. Человеческий фактор, да. Или халатность, или загруженность их работы, там, я не знаю. Но 3 месяца родственники без документов, здесь никаких, им же надо оформлять льготы, ну, куча бумажной работы, которую должен уже потом проводить военкомат. И без наличия этих документов ничего не сделает. И даже девочка мне с военкомата звонит и говорит, ну что мне делать? Ну как я могу? Мама приходит, постоянно плачет, спрашивает, где документы. Она говорит, ну это же не от меня зависит, а часть не дает. Можете помочь? Нет. Я говорю, поможем, если сможем. Это был первый такой у нас вопрос. Решили. Сейчас еще есть один такой вопрос, он проходит по Чабанке. Ну там уже дозвонились. Сказали, что уже документы выслали, они идут. Просто с непогодой где-то они застряли, но на днях уже тоже должны быть документы. Здесь около 2 месяцев документы пролежали. В АТО не могли их прислать. Сейчас как бы уже вопрос решился. Спасибо, ребята. Удачи вам, вашим однополчанам. Ну и удачи всем нам, всей Украине. З нового року наша телекомпанія започатковує новий проєкт, орієнтовано на громаду. Цикл програм, в яких ми розповідатимемо про громади Миколаївщини, які активно і успішно беруть участь у проєкті Європейського Союзу, програмі розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Подробиці від автора проєкту. Основна мета проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» є сприяння всебічному розвитку громадських відносин в малих містах України. Для цього проєкт використовує інструмент соціальної мобілізації. Проєкт оригінален тим, що він працює непосередньо в кожній області, де відбираються райони, і потім на конкурсній основі відбираються сільські совети. Отношення і будівництво вот именно с общественных организаций, работы, так сказать, взаимоотношений людей друг с другом является, ну, если не краеугольным камнем этого проекта, то самым важным, потому что, по сути, все опирается здесь именно на громаду. Результат участі громад Миколаївщини в проєкті вражає. Область співпрацює з ним з 2008 року. За цей час досить успішно було реалізовано 111 мікропроєктів щодо відновлення дитячих садочків, шкіл та медичних пунктів, водозабезпечення і вуличного освітлення, а також мікропроєкти з економічного розвитку території. Більше 82 тисяч жителів Миколаївщини сільських районів відчули на собі позитивні зміни від участі їх громад
громад в проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Якщо говорити об опыте, то, наверное, лучше говорить о цифрах. В первой фазе было реализовано проектов на общую сумму более 7 миллионов гривен. Во второй фазе уже проектов было реализовано более чем на 11 миллионов. Самым главным достижением проекта, я считаю, является это первая опора все-таки на общественные организации, которые создаются в громадах и объединяют людей вокруг наиболее актуальных проблем. Второй момент – привлечение донорских и спонсорских средств не только от международных организаций, я имею в виду Евросоюз и программа развития ООН, но и бюджеты местных советов и, самое главное, трудовые и финансовые внески именно жителей объединенных громадских организаций. Якщо на початку роботи проєкту в області було не так багато активних сільських громад, які не боялися братися за нові справи, то зараз їх вже десятки. І з плином часу добрі справи з поліпшення якості життя на селі стають більш складними і цікавими. І за задумом, і за реалізацією. І от наскільки они даже сами сравнивают, это было во время первого проекта, и вот спустя, скажем, 3 года, где уже сегодня и даже люди созрели до того, что просто создали кооператив, где уже новая форма отношений, коммерческая, ну не коммерческая, а, скажем так, уже более высокая ступень, там не просто там общественная какая-то работа, а уже экономическая деятельность совместная. Вот насколько выросло сознание людей, что они, в общем-то, подошли к такому, я скажу так, наверное, высокой степени доверия друг другу. Наприкінці вересня минулого року у Великій залі облдержадміністрації була презентована третя фаза проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Захід об'єднав представників місцевих органів самоврядування, місцевих органів влади, приватного сектору, громадських організацій і медіа задля обговорення подальшого сталого розвитку регіону і покращення життя людей в Миколаївській області. Більш детально про реалізацію проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН на теренах Миколаївщини дивіться в першій програмі циклу «Орієнтовано на громаду» в ефірі телеканалу «Миколаїв» 4 січня о 20-й рівно. Катерина Тригубова, Артем Белібов для програми «Крапки над І». І, в принципі, в контексті подальшого зближення України з Європою, з усім цивілізованим світом, про хліб наш щоденний поговоримо із наступним гостем. Агротехнолог Микола Дмитрович Іванчук. Я вас вітаю. Микола Дмитрович, з одного боку Україна, ну, можемо так вважати, досягла своєї, можливо, короткотривалої, і тим не менш мрії зближення з Євросоюзом, з тими країнами, які ми вважаємо тими, що живуть напередок краще, ніж ми досі жили. А що це значитиме найближчим часом для аграрних виробників, якщо можна так узагальнити ваше бачення, для Миколаївщини потім, можливо, трошки конкретніше? Кожна людина має прагнення до кращого. Сьогодні європейський сільгоспвиробник, він має десь в 3-4 рази вищий потенціал, ніж ми, для життя. Тобто на 1 гектар, скажімо, рілі він виробляє продукції в 4-5 разів більше, ніж ми сьогодні маємо. Це вже не потенціал, це вже в принципі. Хоча Україна має величезний потенціал. У нас 32,5 мільйона гектарів прекрасних чорноземів, яку, правда, яких ми сьогодні просто гвалтуємо. Ми використовуємо не то, що нераціонально, шкідливо для землі. Кожен рік ми зменшуємо вміст гумусу в ґрунті на 1%. Щоб його, скажімо, відновити за тих 20 років, які ми пройшли, потрібно, мабуть, вже 2 століття. А як саме ми його знищуємо? Знищуємо тим, що перше, ми не даємо органічних добрив. Ну, саме головне, ми вирощуємо сьогодні продукцію в основному на експорт.
Тобто ми сировинна держава. Зерно вивозимо на експорт, люди там вирощують худобу, роблять продукцію, продають її, мають величезні кошти. Ми первинні, перше, оце, скажімо, кільце в ланцюгу. Без жодного обробітку, без жодної переробки. Далі ми деградуємо землю. Ми неграмотно ведемо сільське господарство. У нас сьогодні вже на 60-80 сантиметрів настільки ущільнена земля, що вона поглинає всього одну третю тої води, яка попадає. У нас засуха. В двохметровому ґрунті в нас сьогодні немає вологи зовсім. Сівозміни ми порушили. Ми сьогодні тільки комерційні культури вирощуємо, такі як ріпак, соняшник. У нас 30% площ зайнято цими культурами. Вони виснажливі. Ну, скажімо, для отримання вологи. Ми не вносимо добре. Дивіться, нам сьогодні навіть на ту врожайність 35 центнерів з гектара зернових, якщо ми отримуємо по Україні, ми даємо 49 кілограм добрив, а потрібно давати ну, мінімум 180 кілограм в діючій речовині. Для того, щоб утримати просто родючість ґрунтів, яка була на сьогодні, скажімо, ми повинні вносити не менше 10 тонн гною, ну, органічних добрив на один гектар. А ми по Україні вносимо 0,5 тонни, 20 разів менше. Тобто ми витягуємо з землі все, що є сьогодні, туди ми не даємо те, що потрібно, не відновлюємо родючість, і катастрофічний стан, який сьогодні є, він потребує радикально нових змін, нових технологій, нових підходів. Це ви сказали, що було, що є, а що може бути або що треба може бути наступне. Якщо ми будемо приймати досвід, а його переймати ми можемо тільки, коли нам будуть передавати, то ми можемо тоді побудувати правильні сівозміни, де будуть багаторічні трави, де буде тваринництво розвиватися. Дивіться, у нас на 100 гектарів виходить всього там 7 корів. А в Швеції, там де всього 2%, ну 2,6 мільйона гектарів ріллі, в них 20 корів на 100 гектарів. Ми доїмо 3,5 тисячі літрів молока, вони доють 8,330, німці 8,297, а Ізраїль 12 тисяч. Тут питання в тому, чи може стати продукція первинної переробки або те саме молоко, те саме м'ясо, чи можуть вони зрівнятися за швидкістю отримання прибутку. Тобто або це контроль, або це дотації, які є, скажімо, в тій же Європі, так? Сьогодні ми без дотацій прожити не можемо. Дивіться, кожен фермер в Європі отримує 250 євро на гектар дотації. При цьому він ще отримує ну, поля. В них середня там 7 гектарів середнє фермерське господарство має рілі. Він отримує на кожен гектар 250 євро і має прибутку з кожного гектара десь 1000 євро. 7 гектар чи 7 тисяч гектар? 7 гектарів. Одного фермера. Там мілкотоварне виробництво. Там немає отих гігантів, які у нас спустошують землю. Там зайнятість людей через те є. У нас сьогодні ми проводимо цю інтенсифікацію виробництва за рахунок великих машин на холдингових там компаніях. А люди в селі залишаються без роботи, без засобів для існування. Ми сьогодні таким чином, якщо ми будемо далі йти, ми дійдемо до того, що села просто не буде, воно зникне. Ну дивіться, якщо це розуміє керівництво держави, якщо це розуміють сільгосптоваровиробники, що може статися найближчими місяцями саме цього року? Цього року, ну, ви знаєте, що в нас, на жаль, землеробство залежить від Господа Бога на 80% від води. Якщо ми приведемо... І від грошей. Ну і від грошей, так. Да. Якщо ми візьмемо сьогодні технології, які застосовують ресурсозберігаючі і, скажімо, такі як ноутіл чи міні-ноутіл, то там 20% залежно від природних умов, а 80% від технологій. Ми сьогодні нехтуємо технологіями, ми сьогодні нехтуємо сівозмінами. Ми сьогодні хочемо забрати землі все, туди нічого не дати. Такого не може бути. З приходом інвестицій нам потрібно гроші сьогодні, потрібно давати
180 кілограм біючої речовини мінеральних добрив. Нам треба сьогодні розвинути тваринництво, а для тваринництва треба переробку. Де наші м'ясокомбінати, де наші молочні комбінати, де наші сирзаводи? Що треба, щоб це запрацювало? Треба гроші і треба розум. Подивіться, приїхало два шведа в Каховку, організували компанію «Чумак», на наших помідорах закинули Європу своєю продукцією. Візьміть Сандору. Прийшли хлопці з Грішка. Або Organic Systems. Да, забрали там в Піонері той нещасний консервний завод. Сьогодні процвітаюча компанія, але де гроші з неї? Вони ж не в нас, не в Миколаєві. В основному то вони там, в компанії. Через те, ну, надіятися на те, що нам хтось щось зробить велике благо, ми не можемо. Нам потрібно би самим розвивати це все, відновлювати переробку і робити кінечний продукт, який давав би гроші, який би крутився, тоді валовий продукт був би в нас не 230 мільярдів гривень в селі, а був би 500 мільярдів євро. Тобто, що якщо перекласти сьогодні, скажімо, шведський досвід і ті прибутки, які вони отримують, то ми мали б валовий продукт отакий. І не ходили би з протягнутою рукою нікуди. Але в нас агропромисловий комплекс не керований сьогодні. Нам його потрібно поставити із голови на ноги. Зовсім потрібен інший підхід. Не цей, ну, скажімо, ну, по-русски «жденческий», да? Що ми забираємо, аби отримати гроші, будемо соняшник сіяти по соняшнику 5-6 років. Там же землі нічого немає. Ще питання землекористування постає. Чи це твоя земля, чи ти несеш землю відповідальність? Це важливе питання. Буквально півхвилинки у нас залишається. Чи відчуємо ми цього року якісь зміни на краще, саме завдяки тому, що підписано асоціацію з ЄС? На мою думку, не слід очікувати якихось великих змін в позитивну сторону. Поки? Поки ми не повернемось до землі лицем, поки не будемо самі над цим працювати. Ми можемо отримати інвестиції, вони привабливі сьогодні будуть для іноземних, але, скажімо, нам би краще було б, щоб ми за свої інвестиції побудували для себе і продавали готовий продукт в Європу, а не продавали сировину, як це ми сьогодні маємо. І думаємо, що це панацея від всіх бід. Ні. Нам потрібно відроджувати село. Я вам дякую. Можливо, хтось прислухається до ваших слів, цілком розумних, мудрих, я б сказав. Дякую. У бесіді з нашим першим сьогоднішнім гостем ми вже торкнулися попереднього прогнозу погоди на найближчі дні. А детальніше про це нам розповідали фахівці. Передноворічний сюрприз від матінки природи став наслідком впливу циклонів, що були сформовані над Балканським та Апенінським півостровами. І якщо в Італії та Болгарії вони проявилися дощами, до наших, трохи північніших країв, прийшли зі снігом та хуртовинами. Для нас это страшнее, потому что у нас город всегда не подготовлен. Как его не предупреждай, но эти завалы снега, они остаются. Если бы это было все сначала в мокром виде, потом в сухом, не столько бы снега накопилось. Дождь он как-то впитывается, где-то разливается, где-то вот, а снег он остается. 29 грудня, за критеріями синоптиків, сталося стихійне гідрометеорологічне явище. В південній частині області, до якої належить і Миколаїв, випало від 21 до 39 міліметрів опадів у вигляді снігу. Цими вихідними Миколаївщина опинилася, як кажуть фахівці, в полі низького тиску. Відбулось певне затища. 5 числа в понедельник характер погоди не зміниться, тобто те ж саме буде облачна погода. Ветер северо-западный 7-12. Это уже, ну, на дорогах гололедица, снежный накат. Это ближайшие 10 дней, это 100% будет. 6 по 9 характер погоды изменится. 6 будет в течение дня температура падать 7-12 и ночью, и днем. В течение суток будет падать. Вот. Самые холодные дни 7-8, особенно ночи. Там до 20 градусів морозу. 7-8 днем немножко вище буде. Отже, Різдво буде морозним. А вже наступними вихідними, 10-11 січня, потепліше, аж до відлиги. Федір Бондар, Сергій Кравченко, крапки над «і». За кілька днів християни східного обряду зустрічатимуть одне із найбільш радісних і світлих свят – Різдво Христове.
Господині готують 12 обов'язкових страв для святкового столу. Діти вчать щедрівки та колядки. А ми запросили наших глядачів на телевізійний святвечір. Розділіть святвечір із нашою телевізійною родиною. Ми запрошуємо вас у вівторок о 19:30 зустрітися в програмі «Я тут живу». На вас чекають колядки і добра музика, гарна поезія і розповідь про ікони. Ми дізнаємося, як будуть святкувати Різдво християни східного обряду і як його вже відсвяткували наші друзі і сусіди. Святвечір в програмі «Я тут живу» у вівторок о 19:30. Кто там за лесом крадется и снегом скрипит? Это декабрь пробирается в мокрых ботинках. Скоро проснется под елкой в шарах и картинках сказка, которую жду и которая спит. Сказка проснется и вновь назовется зимой. Вновь назовется зимою и будет холодной. Снова затрусит по лесу волчишка голодный, серый, усталый и вовсе сегодня не злой. Он побежит на деревню, и друг его пес скажет: «Ну, здравствуй, бродяга, закатывай в гости, как поживаешь?» Забудут о лае и злости, славно гульнут и уснут, обнимаясь нос в нос, лес. А за лесом неслышно крадется декабрь, он пробирается в мокрых ботинках по снегу. Скоро рождественским чудом затеплится небо, в небе родится звезда и осветит алтарь. На сьогодні все. Я знову вітаю вас із новим 2015 роком, із наступаючим Різдвом. Нехай цей рік буде краще за рік попередній, нехай принесе більше добра і головне, нехай принесе мир нашій країні. Побачимось.